Добрий день! Сьогодні продовжуємо малювати емоції. Будемо промальовувати більш детально очі. Всім відомо, що жіночі очі в мультиплікації, вони не є такі примітивні, як там у мене в інших заняттях. Тому, давайте приступимо. Так, жіночі очі, звичайні. Так, такі от розкосі, восточні такі. Так. Віко, ой, вії. Акцентуємо на віях, бо це буде в нас така, як Шамаханська цариця, да? У мультфільмі тому. Там такі були. Так. Це будуть відблиски. І самі зрачки. Взяла фломастер, щоб швидше було, бо дуже багато я штрихую. Так, брови. Ну, так, одна брова і інша. Там, якщо вони там брови розлетяться, бо одна буде вище, то буде здивована, або ще якась там. Слідкуйте уважно, як малюємо. Далі ще одна. Так. Так. Здивований буде. Здивований радужки будуть менші, як у цієї. Як у вищі, там, що вище, що звичайно. Зрачки будуть менші теж, відблиски звичайні. Ну і мушу заштрихувати, бо не буде ефекту. Ой, вилізла. Хай вже буде. І раз вона здивована, значить брови будуть ось так, як домиком. Там в попередньому занятті ми малювали брови. Так. Коли щось, як кажуть, хтось щось замислив, запідозрив, такі прищурені очі. Ой! Бачите, і в мене не завжди виходить. Я не психую. Спокійно. Так. Тут навіть верхнє віко домальовуємо. Просто дуга, яка з'єднує. Друге. І з'єднуємо її ось цією точкою. Раз вона щось запідозрила, значить, райдушки будуть ось так. Так. Кружочок. Але цілий не замальовуємо, тому що ще відблиск треба залишити, да? Так, і раз вона запідозрила, може треба було нижче малювати, на брови не влізає. Брови. Ось так. Бачите, як їх і здвинула сюди? І вони в мене ось такі, яку мають форму. Так.
Коли очі закриті, ми малюємо ось так. Одне. Так, інше. Звідси можна отак. Вона прикрила, да, очі всі кліпають. І вона закриває очі теж. І бровки спокійно, статично. Незручний фломастер, він не з усіх сторін пише. Так. Далі. Страх. Так, так, подивіться, як я намалювала їх. Потім однакові зробила. Раз, два, закруглила, закруглила. Тут такі хвостики, вії, да? Теж звідси сюди. Очі, коли напугалися чогось, вони більше відкриті, да? І як коли несподіванка, да, вони такі як формою домика, да, будиночка, як криша в будиночку. Так. Так, коли щось просить. Так, так. І ще одна. Повіки. Вміти малювати емоції, це означає, що невербально володіти інформацією про людей. Це дуже корисне заняття для всіх. Так, і бровки ось так, да? Коли сумніваюся. Одне. Друге. Подивіться, як вони були, ці лінії. Одне зроблю менше. Друге більше. От, потренуєтеся, зможете своїм мультяшним героям малювати очі. І вони у вас будуть такі емоційні. Так. Райдушка торкається до нижньої повіки. Зрачок. Так, зафарбовуємо. Так, одна брівка сюди. А друга брівка. Ось так. Як червячок. Сумніваюся вона, да?
Дальше. Злість. Так, малесенькі такі, як копійочки. Так, і відблиски маленькі. І дивимося як. Одна і друга. Ось такі розлючені брови. Так. Давайте ще такі. Намалюємо очі. Ви мені напишете в коментарях, на що вони були схожі. Так. Було би добре, щоб ви коментували, подобається, не подобається, чим покращити, на що мені більше акцентувати увагу. Я дуже, мені би було цікаво, оскільки цю практику я проводжу із дітками, які мають аутизм. Для них це корисно, оскільки вони концентрують увагу на співбесідникові, і це допомагає їм розвиватися. Я вже в одному з відео казала, що їх можна навчити рахувати, грати перфектно на інструментах, програмуванню. Все на світі можна навчити їх, якщо захотіти. Але до кінця життя їх буде видавати той факт, що вони не вміють виражати свої емоції, і на фоні других людей вони будуть виглядати як незахищені, оскільки не вміють правильно виражати і себе, і зчитувати невербально свого там собеседника. Да? Ой, ну що, я сподіваюся, це було корисно. Пишіть мені, буде цікаво, будемо продовжувати. Ні. Перейдемо до якоїсь іншої теми. Дякую за увагу. Малюйте мультфільми, розвивайтеся. Всім привіт, ставте лайки, підписуйтеся на канал.